Амплифікатор – апарат, який може діагностувати коронавірус COVID-19 з точністю до 99,99%, каже головний державний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Такий відтепер знаходиться в Хмельницькому лабораторному центрі. Це обладнання входить в п'ятірку найсучасніших обладнань, ті, які мають лабораторні центри на території України. Тобто це шестиканальний амплифікатор з відповідними комплектуючими матеріалами. Результат аналізів цим обладнанням можна отримати протягом 4 годин, додає лікар. Це обладнання предназначено для проведення так називаємої ПЦР-діагностики. Діагностика, яка дає 99,99% наявності, ми можемо визначити наявності РНК-вірусу, в тому числі коронавірус. Коронавірус COVID-19. Крім цього, зазначене обладнання може бути використано і в інших дослідженнях, таких як вірусні гепатити А, Б, С, грипи типу А, типу Б, генетично модифіковані речовини. Апарат придбали за гроші Всеукраїнської торговельної мережі будівельних матеріалів. Заступник директора мережі Володимир Гончаров каже, в Україні є 5 таких апаратів. Ми передали Хмельницькому обласному лабораторному центрі амплифікатор Real-Time S. FX96A. Чому я так акцентую на це увагу? Тому що це непросте обладнання. Обладнання такого рівня в Україні існує тільки 5. Ми в Хмельницькій області такого обладнання взагалі не існувало. Цей апарат є шестиканальним, який дозволяє швидко діагностувати якраз оцей самий коронавірус. Олег Балашов додає, тимчасово аналізи осіб, яких підозрюють коронавірус, відправлятимуть і в столицю. Та відзавтра будуть користуватися хмельницьким амплифікатором. Наразі техніку випробовують. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.